Генію Сергія Параджанова аплодували найвідоміші режисери світу – Федеріко Феліні, Мікеланджело Антоніоні, Акіра Куросава. А Анджей Вайда став перед ним на коліна, дякуючи за фільм «Тіні забутих предків». Картина, створена 60 років тому, досі лишається одним з найкращих творів світового кіномистецтва. Її вивчають у кіношколах всього світу. З тих, хто створював фільм, з першого складу творчої групи залишилася одна людина. Це видатна українська актриса Лариса Кадочнікова, перша володарка кінопремії «Золота дзига» українського аналога «Оскара». В Одесу пані Кадочнікова завітала зі спецпоказом картини «Тіні забутих предків» до сторіччя від дня народження режисера Сергія Параджанова. Унікальне, добре, щедре, злой, прекрасне. Невероятно. Вот он должен был ехать в Аргентину, его не пустили, потому что он шел по коридору студии. Тогда на студии, в отличие от сегодняшнего дня, не этой студии, а киевской студии Довженко, сейчас никого нет, так один человек где-то появится. А тогда море людей. И студия была необходимым тоже духовным центром. И он шел по студии и сказал, мне билет только... А, спросили, вы, кажется, с картиной едете в Аргентину? Он сказал, да. Но у меня билет только в одну сторону, а обратно я не полечу. Все, доложили и тут же перестали оформлять. Лариса Кадочнікова згадує, наскільки складними були зйомки фільму «Тіні забутих предків». Минуло 6 десятків років, але ця робота запам'яталася на все життя. Как обычно в кино, значит, зиму снимают, летом, лето снимают, зиму, холодно, все, холодная вода лилась на голову, нужно прощание с Николайчуком. Я думала, что я умру от холода, но при этом мы не заболели, ни Иван, нам дали выпить, мы выпили и следующий дубль, так что это был праздник. Вот я скажу, отношение к каждому кадру, это как каждый кадр – это как жизнь. Вот все, что они продумывали, нет пересъемка. Білий, чорний та червоний – улюблені кольори Сергія Параджанова. І у відреставрованій версії фільму акцент зроблено саме на цих відтінках. Сергій Параджанов екранізував відому повість «Тіні забутих предків» українського письменника Михайла Коцюбинського. Створив кіно такої якості, що змінив світ навколо себе. Він протестував мистецтвом проти всієї несвободи, яка панувала в той час, говорять вже сучасні українські режисери. Його неможливо переказати іншим, неможливо розказати сюжет, неможливо розказати кадр, зображення, музику, всі ці елементи окремо не існують без нього. Тому я дуже би радив, якщо у когось є можливість передивитись кіно. Небагато встиг створити кінострічок за своє буремне життя Сергій Параджанов. Але кожен кадр, знятий ним, надихає і мотивує цілі покоління на творчість. Унікальність фільму «Тіні забутих предків» у тому, що він не старіє. Це геніальне кіно, яке для кожного може стати джерелом натхнення. Обов'язково подивіться вічну історію кохання, розказану фантастичним кінохудожником, генієм Сергія Параджанова.